Ми з вами спостерігаємо за а, цією штовханиною всередині опоблоку. Юрія Бойкоя, Бойка і Сергія Льовочкіна виключено. Ну, загалом ми раніше знали, що щонайменше дві впливові групи існують в опоблоці, і вони не завжди поділяють, так би мовити, а, одні й ті самі а як сказати, не те, щоб принципи, а бачення майбутнього. Хто хто піде в президенти? А як співпрацювати з владою? З владою. Та, ви виперете, як, як співпрацювати з владою. та Ваша думка, що відбувається зараз? Це тільки що з попереднього а, анонсу мені дуже сподобалось це вираз сонцеподібні зірки. Мене враження, що це якраз от про це ми будемо говорити: про сонцеподібних політичних зірок на, на, на небосхилі. І ну, те, що тут відбувається зараз, я сприймаю значно серйозніше, ніж хотілося б. Тому що я бачу дуже реально серйозну загрозу в тому, що на. Тому боці, де живе Марічка, на тому боці, де живуть оці індустріальні міста, які зараз назвали Південним Сходом, все рівно попри певний розкол в опоблоці, але відбувається консолідація, причому під прямим наглядом Кремля. Ну, адже Медвечук війшов в офіційну політику, його організаційні здібності відомі, відомі його фінансові можливості. Фактично, він гарантовано попадає в український парламент. За нинішньою виборчою системою туди попадає там, за сотню депутатів, які будуть, які будуть представляти фактично вчорашній день. Ті люди, які ще пару років тому взагалі-то... Ховалися і відкуплялися, і фраза Владимира Владимировича про те, що з цією владою ми не будемо працювати, а будемо працювати з тією, яка буде значно ближче нам, або яка буде значно краще відноситись до Росії, ось уже на горизонті вимальовуються ці е, от, от обриси цієї влади, тому що. Повторюю, там серйозних розходжень не буде, і я ще не дуже впевнений. Я розумію, що там група Фірташа і група Ахметова, але все рівно ці групи знаходяться під довосить сильним впливом і Росії, і російського капіталу, і можливостей там реалізації своєї продукції. І Я не знаю, якщо включить там якусь там другу чи третю ступінь е переконання. Що об'єднання не піде далі, або що, як мінімум, ці сили не будуть заважати там, тому ж Бойко представляти от весь этот Юго-Восток, фактично частину руського міра. Коли на нашому таборі, там, умовно, демократичному, помаранчевому, постреволюційної гідності, ну, 20. Баранів на одній галявині пасуться 20, і їдять 20 траву баранів. один одного. Ну от, добре, 20 е, сонцеподібних зірок, які якось зовсім не збираються об'єднуватися. Ну і е, тоді дуже важливо, що обидві групи, про які ви зараз сказали, а ми говоримо про опоблок. Так, вони, частини опоблоку, да. Частини опоблоку, вони все одно так чи інакше. А під впливом Москви перебувають, виходячи з ваших слів, тому що знаєте, чому у нас е, зателефонувала людина і каже, що от ми з вами стежимо за тим, як проукраїнська частина ОПО блоку бореться із проросійською. Ну таке спрощення, мені здається, та а, але ви зараз сказали, що обидві вони проросійські. Ну давайте поговоримо про те, е, про якісь речі, які їх об'єднують. Чи ми говоримо, наприклад, як вони дивляться на вільну конкуренцію? На те, щоб не було монополій, як вони відносяться до олігархічних впливів, як вони бачать зовнішню політику України? Наскільки вони підтримують європейську інтеграцію чи НАТО? Я думаю, питання риторичні. тому що по всіх цих питаннях у них спільний погляд. Чи обов'язково вони там формально прислуховуються до Росії? Я не знаю. Але, Але дивіться, є яструби, а є ті, хто маневрують. Очевидно, отут був у нас Олександр Вілкул, так. А і він говорив про те, що коли я у нього попросив, щоб от кажу, дивіться, на ваших бікбордах написано: вимагаємо припинити війну. Я у нього запитав, до кого ви звертаєтесь Так зверніться зараз. У вас є мікрофон. Зверніться до Володимира Путіна напряму. Володимир Путін, допоможіть там чи припиніть війну на сході України? Дайте один наказ, і війну буде зупинено. Так він все одно звернувся до обох президентів і до Петра Порошенка, і до, до Володимира Путіна. Розумієте, це, так отож, це таке маневрування. Але ж є і лобова атака. Ви згадували про Віктора Медведчука. Якщо далі цей ланцюжок. Так, давайте, Віктор Медведчук. далі стрілочку малюємо, Вадим Рабінович. Ну, вони ж, вони ж в одній партії, правильно? Так. Далі Юрій Бойко і Сергій Льовочкін. Значить, це так. одне угрупування. Так. І інше угрупування, а, е, це, очевидно, те, яке пов'язують з Рінатом Ахметовим, правильно? Так. І Рінат Ахметов, як відомо, він там. Ну... Як засновник е, того, що називається Донецький клан, він в свій час вивів на орбіту Януковича, він був довгий час найбільш впливовим. Він просвистів в гудок Донецьк, він міг легко, його охоронники могли легко, за декілька там годин, якщо не швидше, ось цих е, е, русо-туриста просто приборкати. Він той вогонь розмухав. І потім не зміг стримати. Ми це розуміємо. І ми також розуміємо, що так, що його капітал відновився і що він вибудував замість Януковича, він вибудував точно такі стосунки з Порошенка. Тільки в мене питання. Він дійсно є. Він поміняв свій світогляд, він переглянув свої підходи до бізнесу. Він змін. Він вирішив, що майбутнє України тільки має бути в Європейському Союзі чи має бути в НАТО. Бо якщо подивитися інформаційну політику каналу, якого він контролює, цього зовсім не відбувається. Тобто, він, як прагматична людина, просто віддав, як ну як Ящерка відкидає хвіст. Ну це такий жирний фінансовий хвіст. Віддав свою долю нинішній владі і при найменшій нагоді. Або коли кон'юнктура зміняється, він буде перелаштовуватися. І йому значно ближчі і зрозуміліші там основи руского міра і правила гри, тільки він хоче, щоб було зрозуміло. І щоб на його бізнес там Кремль не розповсюджував Але й ті цінності, які пропонує Путін. Тобто ці погляди, які має русський мір, вони йому дуже близькі, бо він ну точно не фанатіє від європейського союзу, і тим більше від інтеграції в НАТО не хоче бачити незалежні суди. Йому не потрібна ніяка ця антикорупційна система. Йому не потрібно всі ці речі, які ми називаємо там цінностями європейськими чи е, цінностями Майдану гідності. Це не його. А от коли ви говорите про те, що Ріната Ахметов поділився своєю долею із нинішньою владою, ви, можливо, маєте на увазі і, наприклад, ту ж саму схему роттердам Плюс. правильно? Зокрема, ну Зокрема. про що вже тільки він не говорить? Зокрема, але тут існує певний парадокс. А представники групи. А, яку м, уособлює, наприклад, Олександр Вілкол, До прикладу, так вони е, шпетять владу і говорять про те, що довели країну, все дуже погано. Так, все е, біднота і все таке інше. Але ж ця схема Роттердам Плюс реалізовується за допомогою Ріната Ахметова. так, ну так. Ну так, і ну тут немає ніякого протиріччя. Давайте згадаємо відому фразу протиріччя. Якщо далі йти, то це і розмір тарифів, те про що люди зараз говорять: тарифи, тарифи, так, тарифи. Багатьох. Чим так бореться опозиція? Тарифи багатьох, багатьох непокоїть. Та? і отут парадокс в чому, що представники опозиції, представники влади. А якби поєдналися от в цьому питанні економічному? Доять одну корупційну корову, і це не вперше відбувається, а при цьому гавкати можна. От мені зразу спадає на думку відома фраза Клюєва, що у Яценюка у нього є мандат на критику. Тобто, Андрій Клюєв мав чудові стосунки з Яценюком. Яценюк шманав і чмирив владу Януковича як можна було, але клюєв якось сказав, що це нормально. У нього є на це добро. Хай говорить, що потрібно, але коли справа доходить до реалізму, ми тут порозуміємося. Це токі такі тоді домовленості з Януковичем були так. так? Тобто, ну, тобто це тобто, дуже тобто... характерно для для певного складу сонцеподібних зірок української політики. Вони ось так домовляються. Міста. Вони ось так домовляються, і при чому вважається нормально. Ти ламаєш тут мечі і там просто блискавка і грім в ефірах на трибуні. При цьому ти маєш спільний бізнес. І коли потрібно щось принципово для влади, а ти в опозиції, ти віддаєш голоси. Ну як це робив свій час там і робить ряд політиків від ляшка до. до, до, до до будь-кого. Тобто а, це дуже а на голосуванні опоблоку, це характерно, я знаю, що ви досліджуєте, ви дивитесь, ну от зокрема, рух чесний, та так, рух стежить. А це характерно, коли опоблок загалом, от, вони шпетять, вони критикують, вони лають, але голосують синхронно із. Представниками не лише коаліція наприклад, блоку Петра ну от Ключові питання там там вони відрізняються. Є питання там, так звані гуманітарні, да які там ідеологічно не підходять і можуть бути неважливі. Але принципові питання, які потрібно в першу чергу президенту, можна проаналізувати. Чи ми говоримо про бюджет, чи ми говоримо про якісь дуже важливі про вибори там. Зміну закону заради свого генерального прокурора, якісь речі, які надзвичайно важливі для влади, вони. Не 100 але необхідну кількість голосів завжди дадуть. Це теж тонка така робота. Тонка гра, і знову це ще з часів кучми. Оце відомо, що так працює. Це все це так режисується, що здається, ось він там якесь порозуміння, консенсус, але там кожен голос прорахований. Кожен голос прорахований. І проплачений. Але здається, Опоблок не голосував за бюджет. Якщо я не може бути частина опоблок, знову, коли ми кажемо опоблок. Чи депутати, наприклад, які представляють групу Ахметова, це треба проаналізувати, бо у них є мотивація голосувати. І, і коли питання стосується там ну, знову е інтересу, бізнес-інтересу е цього депутата, то я думаю, що вони, е влада йде на зустріч, і вони йдуть на зустріч. Коли там починається як наїзди, як вони кажуть, то тоді вони там перестають. Але з мого досвіду, наскільки я пам'ятаю, коли потрібно... Необхідна кількість голосів знаходиться там група відродження, група Ахмітова, бо о блок, ми кажемо це ж така така платформа, як вони зараз говорять. Що це означає? Ми констатуємо, що цей водорозділ між тим, хто називає себе опозицією і владою, він доволі умовний, так? Ну він в українських умовах, тобто в українських реаліях він завжди е, умовний, тому що. А нинішня система, от ця система виборча, ця гібридна система, яка складена Януковичем, на вона має великий прошарок корисного гумусу депутатського. І коли тобі чогось не вистачає, то ти домовляєшся, і це відбувається не безкоштовно. Це проплачується. От я я хотів запитати, чи це, це... Цей, цей гумус він безкоштовний? Ні, чи ні, він платить? якраз не безкоштовний. Там є якісь люди, які мають більше гумусу. Там іноді доводиться домовлятися окремо з кожним носієм цього мажоритарного гумусу. Але це весь... от по цим, наприклад, нещодавному інтерв'ю це відверто вибовтав Каноненко. Що він зараз там має проводити конструктивні переговори з усіма говорити, виходити на порозуміння, на якісь рішення? Тобто, а чому ж вибавкав? Це от в його, в його інтерпретації, що треба переконати депутатів ну, так. Він вже не сказав я валізи за грошей заношу. так це сказав. Дещо інший і продемонстрував записи. Він називається Онищенка. І... Але ну, тобто у нас безліч таких прикладів, і такі, і такі у кожного президента були такі свої. От у, у, у Януковича це був точно Клюєв, який бігав по залу з усіма домовлявся, і тоді, і з опозицією, яку представляє а зараз, тобто, це ви... а зараз хто виконує ці функції? Ну, зараз, очевидно, по-перше, це декілька людей там. Я думаю, що працює Третяков, у нього своя група. Але основний Каноненка. Це це зрозуміло, що якщо ми говоримо про результ, Березенко частину бере, але в принципі той же, зберігається той же підряд. Починають працювати з депутатами, особливо. Період бюджету, це характерно. От який-небудь знову ляшко, знову буде вимагати якісь пожежні машини, в останню хвилину отримає небо на нього не впаде, і вони проголосують. Оце ну, можна а, передбачати. А ще, ну, пане Олеже, ми починали говорити про ось це виключення з опозиційного блоку Юрія Бойка та Сергія Льовачкіна. І загалом мені здається, що це було б на руку тим політикам, які з іншого політичного флангу перебувають. Та це ті, хто, а ви їх теж сонцесяйними, до речі, назвали це ті, хто за інтеграцію. В НАТО до Європейського союзу за швидкі реформи в країні за деолігархізацію, що дуже важливо, чи скористаються вони цією історією? Як вважаєте? Е, Ну я можу продовжити свою думку, що так, тут мова йде про певні групи, зорієнтовані на своїх донорів. На спонсорів. донори. Що... Це, і... теж, це теж це олігархи? Ну, це група Ахметова. А, зрозуміло, так. І там група фірташа. Тобто, бо і між ними там далеко не партнерські стосунки, і ці стосунки погіршилися особливо в часи Януковича. Ми пам'ятаємо історію. І тобто, там мова йде в першу чергу не про цінності, не в розбіжності у світогляді, не в розбіжності в майбутньому України, а ось в цих, от ну, просто таких пацанських. Розборка щоб... при принагідно, що ділять? 에, ну є що ділити. Перше, вони посварилися в часи Януковича, коли почалася боротьба, і цей льовочкин провів Фірташа, щоб зменшити вплив, Ахметова який до того був мав монополію на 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 утримання фінансування і так далі президента. і Льовачкін зробив фірташа цим зручним альтернативним гаманцем а, а, Януковича. З цього почалося, а далі перерозподіл впливу, потім пішла сім'я. Ми пам'ятаємо. Тобто, це йдуть, а, боротьба йде за доступ. От зараз, наприклад, а, Фірташ... За, за доступ до президента? До, до, да, ну, в даному випадку без, до президента без прізвища. До влади, добре, до А президенти або кандидати в президенти без прізвища вони їздять до Дмитра Фірташа радитися. Частина так, і про це вже говорили. А частина б хотіла б, щоб не їздили. Але я думаю, що Фірташ зробив ряд фатальних помилок, зокрема з нинішньою владою. І це його, оте, що він бовкнув, що я хотів домовився і зробив одного президентом іншого мером Києва. Ну, це якось. Ну, не кошерно, не сподобалось це нинішній владі. Я думаю, після цього він багато що втратив у впливах. З іншого боку, Ахметов, який ну, був символом от того, проти чого вибухнув майдан, виявився розумнішим, хитрішим, прагматичнішим. Скоріше за все, знайшов підходи, зробив пропозиції, від яких важко відмовитися, і повернув свій капітал. Тобто він, хоча його. В прямий вплив на політику не відчувається на відміну від там, групи Коломойського чи групи Фірташа. От а чому не відчувається на нього ж є група депутатів зорієнтованих? Є, але бачите, ці депутати вони, вони не ведуть якоїсь там активної політичної боротьби з владою. Вони, як кажуть, конструктивні або господарники. От, я дивився, як сьогодні на 112 такий хлопчик, дуже такий європейсько, типу хіпстер з бездоганною українською мовою, вже презентував програму Бойка як єдину, а, а єдино-економічно реалістичну. Тобто, у них між цими групами все рівно боротьба йде не за якісь там різні бачення країни, не за геополітику, не за. Не, ну, не за там бачення реформ, а виключно за можливості використовувати вплив на владу для того, щоб мати монопольні можливості збагачення. Ну, ну що от, ми з вами бачимо? От між іншим, сьогодні антимонопольний комітет розглядав цю справу, по яка стосується компанії ДТЕК Ріната Ахметова стосовно того, чи вважати її монополістом на енергоринку, так і це також може мати зв'язок із політичними сферами. Але от що цікаво, що я вдруге вже сьогодні згадую Олександра Вілкола, він сказав. Що Рінат Ахметов не має жодного відношення до Опоблоку. І формально, і формально, і формально так. це так. Він так. же не є депутатом від ОПО. -блоку. Мало того, він жодного разу не робив ніяких заяв, і Опоблок його не називає, що це наш що це от наш кормілець і паїлець так, цього не прийнято, але це вже просто стала фраза. Всі розуміють, що це група Рината Ахметова. Якщо дуже глибоко проаналізувати, треба аналізувати, як ця група голосує по питаннях, які мають принципове відношення. Ріната Хмето, я вже забув, я пам'ятаю, що було якісь голосування, чи вони були пов'язані з цим вугіллям, з блокадою, там, де, де, де страждав бізнес. Ріната, тоді було дуже яскраво видно, як вони просто одностайно починають е, демонструвати свої впливи. Як правило, такі групи ведуть себе досить вільно до моменту, коли просто крайне необхідно. Трутитись. І тоді вони, як кажуть, зараз, як бляшанки, вибухають. Видно, що е, починають голосувати і говорити речі, які е, захищають саме позицію їх е, спонсора. Ну добре, але от подрібнення ОПУ-блоку, так? А це ж ну, вже нова якась комбінація на електоральному полі, те, що називається, і тут же ще ми ще не знаємо, що далі буде робити Вадим Рабінович, наприклад, а, або там ще є. А, наприклад, Євгеній Мураєв, до прикладу, да? себто такі процеси не віддамо поділу можуть, можуть же і надалі тривати, як ви вважаєте? так, можуть тривати, і знову буде цікаво спостерігати ближче до фіналу, тому що може виникнути момент, коли якісь сили там попрацюють і заради об'єднання. Заради того, щоб змінити злочинний режим. От згадайте, що говорив Робінович Бойка. Ну, це, ви пам'ятаєте, як він його чихвостив в хвісті в гриву? І, і цей опоблок, і все на світі. Він же. Ну Но і на каналі Інтер також багато матеріалів про на Рабіновича показував. Так, так, взаємно. І що ж це за диво трапилося? Я до того, що може ближче до виборів, ми станемо свідками того, бо там є от те, що немає на цьому нашому демократичному таборі. Там є центр, там є ресурси, там знають больові точки. І є Віктор Володимирович, який вже офіційно. Цю платформу вибудовує, і там є свої пироги і свої е, кнути, але, і ви, але ви вважаєте, що може хтось натиснути і заради якоїсь великої мети, ми будемо говорити, наказати знову об'єднати? Ну я б сказав би, як вони кажуть, стимулювати. От як вони там, ну як владі Медведєв сказав. Принуждення к миру. от у них є такі ефемізми. Ця кнопка так, в Москві знаходиться. Так, звичайно, і вона багатогранна. Ця кнопка багатогранна, вона включає там різного способу преференції, бізнес-можливості, банальний кеш і багато. І, і, і ми знаємо, що особливо на мажоритарних округах його буде просто неміряно. Плюс вона включає ще і якісь. Перспективи на майбутнє, якісь там страховки, наприклад, там домовленості що у випадку чого. А, можуть показати, що дивіться, Янукович є зараз, так, і ну, живе ж людина та, в Росії. Та, мало Ніхто того. його не чіпає, там... на, на лікарняному ліжку надають зараз медичну допомогу. Та, і тут же ж назвали, наприклад, там щоб по Насірову відмовили заставу, але вже за Насіровим вже наступний пішов, дуже схожий. І пішов знову куди? Через Молдову? Пішов, тобто а Молдова, це зараз сфера. Це ви про продана зараз Попродана, бо сюжет Говорите. тут прозвучав. Це, це наступний го голова, очільник Державної фіскальної служби України. Да, по одному так. йде кримінальна справа, а другий, який прийшов після нього на хвилі майдану революції гідності. От з такими ж речами лікується. А ми ж з вами і починали з хвилі Про Майдану. Систему. З хвилі Майдану, та що, от, власне кажучи, все це відбувається, один голова ДФС, другий голова ДФС, і все це після Майдану. А вас це, ну як, взагалі, бентежить? Як ви вважаєте? Ні, Я просто. Мене це не бентежить, тому що я розумію, що. Робиться максимально можливе для того, щоб не змінити суть системи. Суть системи така: ти у владі, ти безкарний. Тобто крали ті, ті прокралися, владу поміняли. Янукович порушив святе. Він почав саджати опозицію. Перейшов в певний Рубікон. Далі, значить, далі можна іншим. Треба когось, когось якусь кістку треба кидати. Спільноті, бо спільнота вимагає справедливості жертви, хоча, жертви. Так, так? Хоча дивіться ну жодна ж кістка не постраждала. ніхто не ну, Як слухайте, постраждали. Ну, ті, хто ті, виїжджають, вони шкидають <гум> тут все <гум> да. зароблене впродовж багатьох років, та вони їдуть через якусь <гум> знаю, так. іншу країну, а да, потім потихеньку все там, та що як, як мені подобається, лозунг Мураєва, все, що вкрали, не віддамо. А, я, я не чув такого. Ну, це вже нього, передвиборчий то, гасло. Це, ну да, в нього там землю не віддамо, те не віддамо. Ну, і відповідно, вкрадене, теж не віддамо. І вони за це борються. Але дуже часто спочатку вони тікають, а потім за ними ми, ми програємо а, суди і виплачуємо там компенсації повертаємо на кошти сім'ї Януковича. Слухайте, що вже там про інше говорить. Це ось ці півтора мільярда доларів, про які Юрій. Зокрема, часто а коли говорить? з Інтерполу знімають там ряд. Людей, які були в розшуку, знову з команди найближчого оточення Януковича, тобто зрозуміло, що система не змінилася. Просто якщо вона раніше слугувала там одній владі, то в нас так завжди влада міняється, і всі ці прокурори, всі ці міліціонери просто запопадло заглядають в очі нові і. Обслуговують інтереси на слухайте. Оце ко... влада охоронний органи. Це така сумна констатація, але ж є покоління політиків, які зараз декларують, що необхідно змінювати систему. Ви їх даруйте. Ну от знаєте, так. друзі, ви не ображаєтесь на мене, тому що я процитую просто зараз із пісні слів не викинеш. Ви сказали, 20 баранів пасуться на іншому електоральному полі та й не роблять висновків. Так. Ну, дивіться, ну так, можли, мож, ну, це, це метафора, да? Метафора. Це моє оціночне судження. Але якщо я бачу, і я реально бачу, що на тому полі, як би ми називали, там, по-перше, страшна мотивація, тому що там. Живуть виборці, життя яких погіршилось значно. Якщо треба чесно сказати, якщо на Західній Україні і там десь в центрі, рівень життя піднявся, бізнес пішов, маленькі якісь фермерські там контрабанди живуть. Коротше каже, зажили. То великі індустри... контрабанда, слухайте, як була такі. Ну так, то, але... це, це не ну, диві... щось нове. Ну, дивіться, ну, ну там у Харків чи Дніпропетровська, яка там контрабанда з Росії, а, а от... товари російські звідки у нас беруться? Ну, то не. То, то частково ви праві. Частко ви а праві. Пильне, яке завозять. Ну, все-таки там якась війна, контроль. Ну, частково ви праві, але це не є основним джерелом. Там багато мільйонних міста, які були індустріальними. І те, що у нас занепадає оцей принцип міст, які раніше були елітними, да? Ото, що називається називаються пролетаріат, от гордость, шахтери, Все це занепадає. На цьому зараз е, грає і паразитує опозиція. На тому, що рівень життя став гірший на сході. Слухайте, але ж більше шахт приватні. Але сюди це ви поясніть, сюди додайте російську мову, декомунізацію. Бо це, же, це же символ, це же дорого. А церкву. Тобто ряд болючих питань, на, як, на яких зараз ця опозиція грає, а, а, а вони об'єднуються, і в них виборець дуже б хотів би, е е е мір. Вернуть в страну пане Олеже, я все таки пряме питання хочу з'ясувати, чи здатні люди, які з них знаходяться на протилежному фланзі від опозиційного блоку, і загалом від е, політиків, які залишилися знаєте, такі рештки від партії регіонів, а їхні опоненти, які декларують європейський вектор, реформи. А деолігархізацію, тому що ну важко запідозрити, що політичні сили, які перебувають у зв'язках, наприклад, з Дмитром Фірташем чи з Рінатом Ахметовим, реально в країні будуть проводити деолігархізацію, так а от їхні опоненти це декларують, про це говорять і про, про демонополізацію. Де де Вони здатні об'єднатися чи ні? І Які прізвища ви можете назвати? Хто може бути таким кандидатом, який насправді буде реальним? А від цього блоку про європейських політиків Гарне Чи, чи про українських гарне... давайте говорити про українських, але які кажуть про те, що а, місце України в Європі. Ну гарне питання, але ну почнемо із найбільш там часто вживаних фіналістів, які один одного притягують і тягнуть туди. Це Порошенко Тимошенка. Е, ну це зараз, е, е, вони не, не приховують, що хотіли б бачити один одного. Чомусь впевнений, кожен з них, що один одного переможуть, але вони відверто один одного підтягують. Так? Фінал. А підтягують як, яким чином? А е, ну, Таким чином, що вони е, не приховують бажання бачити свого. Для Тимошенка Тимошенка весь час розмовляє виключно з Порошенком, Команда на Банковій. Я говорив, декілька разів зустрічався. Вони кажуть, що вони дуже б хотіли б бачити Юлю, тому що в них є реальний шанс на її негативному рейтингу перемогти. Але коли ми беремо і Порошенка, і Тимошенка, чи ми ну мені в голову не прийде ця парадоксальна думка, що це є люди, які загрожують олігархічній системі? Хай вони не є там класичними олігархами, хоча. А Порошенко, який там заробив свій офіційний статок на одному бізнесі, зараз злі язики кажуть, що він зараз має значно ширший спектр свого збагачення, і він просто поміняв. Впливи то, то а... треба розрізняти язики злі чи компетентні ну, да. злі язики у компетентних головах. Вони добре поінформовані. І це, наприклад, я думаю, більшому більшій частині наших слухачів це є зрозуміло. Що насправді Порошенко не є загроза для олігархізації, тому що а він не, не проводить і не намагається навіть провести межу між олігархами і політикою. Він з ними домовляється, і знову пресно, пресно як це там? Пам'ятний фіртаж з його там цитатою є яскраве цьому е, підтвердження. І плюс е, те, як будується кампанія, адже Порошенко. Не хоче робити виборчу реформу. Він намагається домовлятися з олігархами, власниками каналів. Він домагається з місцевими феодалами, мерами. Він робить зі своїми союзниками, заручниками мажоритарних депутатів. Туди зараз переходять кошти. Тобто він працює точно по цій самій класичній схемі. Я ви Теп знаєте, тепер Тимошенко. ви говорите про те, що домовляється з власниками каналів. У нас в студії зараз працює два канали. Це 112, Я дивлюся на монітори канал І в будь-якій перерві я бачу зараз там виключно ролики Петра Порошенка. Це це ну, це ну та картина, яку я бачу зараз, в реальному часі. Кампанія компанія пішла. <с. Так? так. І там же ви побачите бойка. Який є бало того, ми з вами нещодавно, там, може, слухачі не бачили, ми побачили там, на наш погляд, трошки дивну соціологію, де вже бойка, іде другим номером. Кандидатом, щойно це було на одному з так, моніторів. Там та, ми одна з вами бачили. Соціологічна служба це провела. А ви вважаєте це підтасовка, це фальсифікація? А, ну це більше бажання видати бажане за дійсне і знову дуже популярна тема. І що і Тимошенко, і Порошенком мріяли про такого опонента, як Бойко. Тема, повторюю, небезпечна. Небезпечно. Чому ти... всі, всі пам'ятають кучму із Симоненком, так? І, ні. і багато політологів вони проєктують цю ситуацію? Ні, ні, ні це зовсім інше. Тому що, подивіться: е, ну так, ант... якщо ми беремо, моделюємо, чи ми моделюємо Порошенка-Бойко чи Тимошенко-Бойко, то Порошенко і Тимошенко для отієї частини суспільства, яка, як ми вже говорили в результаті, яка не в захваті від... Там, змін Конституції для... заради НАТО ЄС, яка не хоче ніякої декомунізації, яка ну банально. Значно більше живе в цінностях руського міра, ніж от, от цих всього тому, що відбувається, яка можливо і впевнена, що київська хунта насправді зробила військовий переворот яка більше зорієнтована на російську православну церкву. Це все дуже серйозна частина, і вона згуртована і вона багаточисельна навіть при втраті Криму і частини Донецька дуже багато е виборців е демонструють. Оце стабільно мінімум 30 Якщо ми візьмемо при цьому розпорошеність з цього табору, то ну то картина ризикована. Тобто, реально, я добре, ми маємо навчитися від ситуації з Трампом. А чому ризиковано? Ви назвали двох кандидатів відумовно про європейського табору, так. і це, вони обоє... Це, це, це Порошенко і Тимошенко. Так, Якщо так. вони виходять в фінал, Ні-ні, я кажу про те, що вони думають, що для них бойка або там представник того табору є хлопчик для биття і це ризикована штука. Зрозуміло. ситуація може вийти з під контролю може вийти з під контролю причому е, тому що частина так умовно Після Майдана просто в розпачі не піде на вибори. І таких, які кажуть, ми не підемо, а але ті ми, але будуть ж, максимально мобілізовані. Але ми з вами бачимо, що дрібниця цей, цей табір а. там із, із Бойком, із Льовочкіним, із Віном. Ну, там три-чотири фракції. Але я все хочу підібратись, чи, чи от може бути консолідація на іншому фланці. А, а в яких От найкраща комбінація, як по мені, це там об'єднання. Політиків, які представляють реально інші цінності. політики є там, такі? Ну такі такі є. От я був у Львові досить провокативно там звернувся до галичан. Е, я пам'ятаю, що я сказав? Я сказав, що знаєте, Галичани, ви завжди були на підтанцівках. Вас завжди використовували то при Кучмі, то при Кравчуку. Там були Вінницькі, Донецькі, Дніпропетровські. Зараз у вас, у ваших еліт. Є сенс з цього кола порочного ви вийти. Так, ви так їх зачепили, але мені здається, а, що й потужного київського клану не було. Ну, потужного ні. Але, добре, але, ну добре, все-таки Київ. Е... Львів і Київ вони стали значно ближче. От, от, от що один майдан, що інший. Ну я свідок того, що переважна більшість студентів на студентському майдані були львівські студенти, які вчилися у київських вузах, тобто тут позиції ближчі, і львів'яни значно більше поважають киян. Тобто, Київ він не, не став, ну він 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 не не, не не є антагоністом до львівських цінностей. Тому е, як я говорив про Вакарчука, і я говорив про садового, що їх підтримка, скажімо, того ж Гриценка, про що багато говориться і, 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 і про що мало робиться, реально робить перспективу виходу у фінал Гриценка. А вони могли б, особливо Вакарчук, який дуже е, привабливий для отої шаленої частини виборців, які ну, не бачать сенсу. Ну, ну так, але ми так заочно говоримо про Вакарчука, Він навіть не сказав, чи, чи піде. Та, чи... Я, я думаю, що він я в впевнений, що він піде в політику. Він говорить не впевнений про президентський, І ну і дуже добре, що не впевнений, бо з нього президент. Я, я не буду далі говорити, бо, бо це оця, буде А оця трійка. Ви назвали три прізвища: Гриценко, Садовий Вакарчук. Та вони е, здатні консолідувати зусилля і виборців. Та вони є, але це треба мати щире. Оце, оце для мене велике питання. На яке покоління українських політиків що означає оцей лозунг патріота Україна понад усе? Бо це я питав колись Ющенка і Тимошенка. Якщо Україна понад усе, якого біса ви чубритесь? Кого цікавлять ваші особисті там симпатії, антипатії? Якщо Україна понад усе, ви маєте бути об'єднані? До речі, ви для себе знайшли відповідь на питання, чому вони чубилися? Я зараз а... кажу про провал помаранчевої революції, і фактично вони всі посприяли приходу до влади поверненню Януковича. Так, ну всі. Зокрема, і це було зрозуміло, що їхня а це абсолютно класичний період. Хрестометійна ілюстрація того, коли їхня боротьба між собою привела до влади Януковича. І зараз ситуація, коли Україна вимагає змін. І зараз, наприклад, такі політики, як ну лідер громадської думки, бо я не знаю, кого кричу. Хоча ні, він політик. Людина, яка бралася в парламент, Вікіпедія, людина, яка була хоч один раз на виборчій посаді. Ставиш прізвище політики все, і все, і воно все. не збивається. Так, так, вже, вже не уникнути. Так абсолютно, я, я дивився в Вікіпедію. І, і, і ці люди можуть реально змінити політичні розклади. І, бо треба продемонструвати знову інтереси України. Якщо ми говоримо, що нас не влаштовує це вже вкотре о вибір між вчорашнім і позавчорашнім. Між олігархічним і дуже олігархічним, то ми хочемо нового. Нового на горизонті зараз є. Я навіть не кажу про посади, але компетенції і, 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 і ну, там, професійний досвід, комбінація популярності Вакарчука, його там. Е його популярність серед молоді, його, його бажання. Я думаю, щире. Ну, ви знаєте, змін це, це показав між іншим Зеленський своєю появою на телеекранах і в телевізійних гумористичних шоу. Між іншим, так, так. Це, це це ми бачимо ін, інший напрямок, але ми тут говоримо знову про ми говоримо про інший табір а, і, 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 і якби зайнятися цією об'єднавчою роботою. Садовим, бо самопоміч переживає найкращі е, е, часи. Очевидно, там демалянс там приєднався, не приєднався сила людей і купа людей, які всякі там рухи, сформовані, не сформовані, їм точно бракує якихось особистостей, яким би вони довіряли, і які б у них ну не. Ну не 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 сирнички Но і не чи, шоколадні куча, зайчики. І часто полюбляють казати, що партії не повинні бути лідерського типу, але лідери все одно потрібні, Так, та потрібні, пізнавані, але можна ж зробити не лідерського типу. Можна реально об'єднати дуже багатьох людей. І я мав розмови з тим же салонтаєм сили людей і з багатьма молодими політиками, які були б раді об'єднатися, але цього процесу ніхто не робить. Тоді в мене питання: якщо укрин... а не роблять чому це амбіції? Ну от допустимо, із причин. А, ну, якщо ми об'єднуємося, я маю нести відповідальність за іншого. Звичайно. Або як же так, я там все життя, в мене є моя репутація, мій соціальний капітал. А от дивіться, стара система, вона вміє домовлятися. І е. там і там це звучить наступним чином: ти президент, я прем'єр, е. а, а ти спікер парламенту. Так, до прикладу. так і далі ділять так, генеральний прокурор, так, там так, і, і так, пішло. Так, поїхало, так, так, так. Ну, тут хоч ці б мали продемонструвати перше. Бажання об'єднатися. Друге, оця дуже популярна теза, що потрібні молоді, які ніколи не були у владі, вона смішна. Тому що люди, які ніколи не були у владі, вони не можуть бути реальними ворогами цієї системи, бо вона їх ну просто вона з ними, ну, як з зайчиками, як, як, як з цими кошенятами. Пам'ятаєте вираз, обходиться і без зміни правил. Будь-яке покоління свіжої гірочки 2 скисне. У нас кілька хвилин про зміну правил. Виборче законодавство, нове, а шансів, я так розумію, на це небагато залишилось. Ну там в мене було ряд зустрічей, в тому числі там з високими представниками, ну, скажімо, широко з заходу. Е, остання інформація: зустріч у Порошенка. Питання про реформу. Ех, нема голосів. От на генерального прокурора голоси є там, ще на щось там а тут нема голосів. Хоча я чудово знаю, що основний А фракція практи... блок Петра Порошенка за От... дає, дає голоси? отож, отож. Тобто, вс... моя із моїх розмов з добре поінформованими джерелами, близькими до президента Порошенка, вони з досить таким бахвальством кажуть, що президент домовився з усіма в парламенті, реформи не буде, бо це. Не піднімає на прапор Юрія Тимошенка, які зовсім не потрібно, щоб виборці визначали місця в списку, бо кну, хто ж крім неї, знає достойники. Правда, і мажоритарники теж їй потрібні. Це як ми бачимо, бо цього не хоче Порошенко, бо він розраховує на мажоритарників як на рису, на гумус. Потрібен гумус. Він сподівається на цьому гумусі зайти в політику. Ну а далі таких гравців так садовий е ставиться питання, але цього недостатньо. Ляшко він дуже конструктивний. Дадуть пожежну машину, проголосує, як скажуть. І тому е, е, парубія зустріч була з парубієм. Парубій каже, що десь будуть на люті ставити питання, але поки що голосів немає. Але ж це запізно, так, якщо лютий. Тобто то, ну, то, як... то, то, Точно це вже законодавство не спрацює під час так, у нас... наступних президентських ну, як... ну, президентів. Ну було б бажання. Ну, слухайте, ну, у, нас, у нас завжди говорять про те, що не потрібно. Це європейське, європейське побажання, рекомендація, але не. Не, не, не. обов'язковий закон, що у цивілізованому світі менше ніж за рік до виборів правила не міняють. У нас, як правило, там місяці і правила міняються. Тому тут це дуже ліцемінно, це блюзнірство. Коли раптом наші е, депутати стають ну, просто праведниками. Говорять, рік більше року пройшло. Вони поправки не суміли розглядати, а зараз кажуть, що бракує часу. Я думаю, що е, шанси є. Тут, тут, тут в чому повезло старій системі, що Тимошенко для неї не загроза. Я повторюю цю стежу завжди. Якщо я політик, якщо ми з вами йдемо на вибори, і ви президент, а я ваш опонент, виборці 41%, майже кожен другий виборець хоче реформи, а ви як президент її гальмуєте, Ну то я б це підняв би на такий прапор. І це була б основна тема моєї президентської кампанії. Але Тимошенко такий же друг. Системи Януковича, як і Порошенка. І тут просто старій системі повезло, бо вона не має опонентів ні у владі, ні в опозиції. А ви вважаєте, що а, пропорційна система з відкритими списками унеможливить продаж голосів партійних системах? Вона значно його ускладнить. Значно ускладнить, і значно менше буде гарантії того, що ти точно купиш місце або точно купиш округ. Радіо НВ.